Жителі багатоквартирного будинку за адресою Київська, 59, звернулися до редакції телеканалу СК1 зі скаргами. У скверику поруч наркозалежні житомиряни постійно галасують та влаштовують бійки. Мешканці побоюються за свої життя, тож у цілях безпеки ми приховали їхні обличчя. Можуть приходити зранку десь о 7 в літній період, а зараз вони можуть собі дозволяти пів 8, вони вже галасують, неприємні такі відчуття, і це все розповсюдження йде від першого поверху до п'ятого поверху. Люди, які тут проживають, звісно, їм дуже тяжко, морально, психологічно. За цією адресою розташована приватна установа, яка займається спеціалізованою медичною практикою. Зокрема, це надання послуг догляду і забезпечення проживання для осіб з розумовими вадами та наркозалежних. Ми все розуміємо, але ця категорія хворих повинна мати належне лікування тільки в належних місцях, які б не заважали нашим жильцям. І розумієте, ми ось дивимося, ми вже майже рік, можна сказати, вони тут знаходяться. І наблюдаючи, подивитися на цього, тут немає абсолютно спокою ніякого. На першому поверсі будинку живе Віра Павлівна. Жінка розповідає, під вікнами постійний галас та нецензурна лайка. Неодноразово вона сама говорила з цією компанією, аби вони поводилися тихіше. Учушається, як вони в мене у квартирі. Вони кричать, вищать, я просинаюся, хочу одихнути. Не можна не одихнути, ні дітям, ні внукам. Жителі розповідають, бувало, що під час бійок чоловіки діставали і холодну зброю. Тоді викликали швидку та правоохоронців. Телеканал СК1 звернувся до патрульної поліції за коментарем щодо цього та отримали відповідь, що викликів з початку року не було. У період від початку поточного року працівникам управління патрульної поліції не надходили та не опрацьовувалися виклики про вчинення за вказаною вище адресою бійок. Щоб вирішити проблему, мешканці будинку написали колективну заяву до ГУНП у Житомирській області. Поліцією було проведено перевірку за колективним зверненням громадян щодо діяльності установи у місті Житомирі. Встановлено, що дана установа працює на законних підставах, відтак ознак кримінального правопорушення не виявлено. Щодо інших питань, викладених у зверненні, заявникам потрібно звернутися до органів місцевої влади. Поліція реагує на всі виклики з приводу неправомірних дій на прилеглій до установи території. Колективну заяву жителі писали також до Житомирської міської ради, обласної військової адміністрації, департамент охорони здоров'я, інспекції з благоустрою, Житомирської прокуратури та до обслуговуючої компанії. Однак, поки жодного результату немає. Анна Чеполь, Ігор Литвак, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На Житомирщині поліція задокументувала 3 випадки незаконного поводження з боєприпасами, 2 зі смертельними наслідками. 9 березня близько 17:10 до правоохоронців надійшло повідомлення від медиків про смерть 39-річного жителя Черняхівської громади. Під час проведення першочергових процесуальних дій поліцейські з'ясували, що того дня в оселі, де проживає чоловік разом з матір'ю, відбулося застілля. Коли гості розійшлися, господар будинку взяв гранату та пішов геть. За кілька хвилин пролунав вибух. Матір та сусіди, які вибігли, почувши голосний звук, знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Поліцейські зафіксували всі обставини діяння та вилучили наявні речові докази. 10 березня у Житомирі внаслідок дій вибухового пристрою загинув 30-річний містянин. Повідомлення про фатальну подію у дворі багатоповерхівки в Бугунському районі міста надійшло до поліції близько 12:30. Поліцейські Житомирського райуправління встановили, що загиблий, зачинившись у салоні автомобіля «Фіат», підірвав вибуховий пристрій, ймовірно, гранату. Численні тілесні ушкодження внаслідок вибуху отримав 58-річний родич загиблого, який знаходився біля автівки та намагався зупинити чоловіка. Його ушпиталено. Слідчі Житомирського райуправління поліції встановлюють походження боєприпасів. Цього ж дня близько 21 години до поліції звернувся 34-річний директор одного з магазинів Житомира. Він повідомив, що невідомий чоловік у торгівельній залі погрожує персоналу предметом, схожим на гранату. На місце події прибули патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група Житомирського райуправління та вибухотехніки головного управління області.
За силової підтримки роти поліції особливого призначення чоловіка було затримано. Поліцейські встановили його особу. 33-річний містянин мотиви своїх дій не пояснив. Згідно з висновками експертів, предмет, застосуванням якого погрожував чоловік, є гранатою F1 з підривачем. Відтак, слідчі Житомирського районного управління поліції кваліфікували дії чоловіка за частиною 4 статті 296 та частиною 1 статті 263. Нині вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в учинених діяннях. Згідно з чинним законодавством, чоловікові загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. З раннім потеплінням спостерігаються і ранні пожежі в екосистемах. Починаючи з 22 лютого, рятувальники загасили по області 105 загарань сухої трави. Із них тільки упродовж останніх вихідних ліквідовано 43 пожежі. В екосистемах на загальній площі більше 40 гектарів. В основному пожежі у цей період виникають через спалювання сміття, минулорічного сухостою та необережного поводження з вогнем. Вітряна погода сприяє миттєвому поширенню вогню. Є випадки загибелі людей при спробі самостійно гасити такі пожежі. Тому закликаємо усіх мешканців не провокувати пожежі у природних екосистемах, не розводити відкритий вогонь біля лісової зони, в полях, а також не кидати недопалки та сірники на суху трив'яну підстілку. Категорично заборонено спалювати сміття та рослинні залишки. Нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, опало листя та інші рослинних залишки передбачена адміністративна відповідальність. Громадянам загрожує штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15300 до 21420 гривень. Для моніторингу ситуації та щоб виявити паліїв сухої рослинності, фахівці ДСНС проводять профілактичні рейди, зокрема із використанням безпілотних літальних апаратів. У вихідні такі патрулювання проводилися у всіх районах області. Є й випадки складання на паліїв протоколів про адміністративні правопорушення. Таких протоколів було складено 17 за ці вихідні. Зараз, як ніколи, ми повинні берегти довкілля і бути свідомими у своєму виборі. Кожен із нас відповідальний не лише за себе, а й оточуючих. Усі ми маємо право дихати чистим повітрям.